Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження – компактний кросовер від німецької торгової марки Mercedes-Benz. Mercedes-Benz GLB 250 2020 року. Перша реєстрація в 12-му місяці 2021 року з пробігом 27 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль має два фарбованих елементи, об'єм двигуна 2 літри, 224 кінські сили, коробка передач 8-ступінчаста автоматична. І по комплектації у нас один ключ, оптика LED Digital Light. Два комплекти гуми літньої і зимової. Безключовий доступ, датчики мертвих зон. Електричне сидіння з кінетичним масажем, електродзеркала з підігрівом, датчики дощ-світло, мультикермо, підкермові пелюстки, віртуальна панель приладів, круїз-контроль, Distronic. Кнопка старт-стоп також є максимальна, мультимедіа, навігація, Apple CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, режими їзди, оздоблення салону шкіра, чорна стеля, допомога під час паркування, задня камера. Салон в дуже гарному стані. Задній ряд сидінь також в дуже гарному стані. Електрична кришка багажнику, відкривання кришки багажнику без рук. Багажний відсік в дуже гарному стані. Повто перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Автомобіль пройшов сервісне обслуговування у офіційного ділера. Також автомобіль пройшов професійний детелінг, перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі на тест-драйві!